Яске, мурзанка, яске, ламурзанка. Давай на себе борозом, чем балласом. Мурзанка, яске, мурзанка, яске, ламурзанка. А ти не сетре яске, а ти не сетре яске. Єва насред сетре яске, ламу центре яске. Єва насред сетре яске, ламу центре яске. Ну центре яске, ламу центре яске, ламу центре яске. Хай им прийому кутата. Сухо. Хай сухо. Єва, на балоні мультимуж. Хай сухо пише. Яка лайка. Євуля, де суфлем? Фелікс суфли. Хай суфли ту. Хай суфли. Хай суфли. Фелікс, ну суфли. Я середин до. Браво. Мне принцу ляю, да, отпусти. Мне принцу, да. Что ты чё, опа. Любишь, она раз суфли Феликса дата. Да, все сон там плат, бать. Феликс, а у тебя коло и до, и чё, до, и тут я кома до, я не выпада. Да, прикладись. Это сейчас крича, Евуля. Яка еще сейчас крича? Это, та. Сиди за тренировки. А еще сейчас крича. Так, я сама скрізь, Я не знаю. А Тем пункт есть. Дело фунт. Да ну, Аша. Чини ему как бубру, закажешь ему не бегу стоит. Дай нам карат там тебе на тата. Так, браво, шапсар и ктара. А, я тебе супер, я не могу. Панцер. Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Забальзамировали. Батя. Так один Египет одузнен. Парки пластилин. Да, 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 как пластилин. Хай ну борбицы. Побрузаться ему мутант вообще. А то что тут Чернобыль. Один Жапония, как борбит. Снимайся. Скрутю та й, ну, Господи, скарі май спеціріли, кріка срамиш, а смає, а довго. Ти є шандову з тікарі парті. А є, що ти маєш? Маленька люди парті, маленька їся, п'єць. Да гиту й лайта їдем? А гиту? Да я піймав фотографія цих бубрузас. Ну, а він ма пуйшорі. Машинелі, яка тика. Шпопуш. Та є волною попушелі, ну. Сережа машина. Діжителі, минілі. Є флешіка. А я хто тут? А є ліша. Фелікс, Дарій, берш тренер. Знай, коли добрям з командами контролю людей.